46-річний Віталій Омельченко виходить з приміщення Національної академії Державної прикордонної служби України імені Богдана Хмельницького. Йде, опираючись на паличку. До початку російсько-української війни проживав в селі Дмитрівка Донецької області, розповідає чоловік. На жаль, зараз це окупована територія. Ну, я думаю, що ми її скоро звільним. Після строкової служби підписав контракт з державними прикордонними військами України. Почнеться війна, блін, я не знаю, звідки прилетить пуля, чи ззаді, чи спереді, тому що більшість як військовослужбовців були інші, там, російська, як там, підтримали російську агресію, так сказати. Було там, нас залишилось, грубо, там, чоловік 10-15 от із відділу прикордонної служби Дмитрівка імені Валерія Свіридова, залишилось там контрактників десь 10-15 чоловік. Вірними присязі. Офіцери, слава Богу, всі нас бойові, всі залишились вірні присязі. Війна для Віталія розпочалася у травні 2014 року, коли на українську територію зайшли донські козаки. До останнього не вірив, що Росія нападе на Україну, каже Віталій. До речі, я ніколи не вірив, що почнеться війна. На початку от цих подій місцеве населення нас підтримувало, там, привозили нам там і харчі, там, продукти, там, картоплю, там, і, не знаю, все допомагало нам. А в травні місяці десь зайшли, типу, з Луганської області донські козаки. І потім уже, як вони, більшість населення перейшло на їхню сторону. Як місцеві, Віталій вів колону. Сидів на броні першого БТРу, каже прикордонник. Треба провести ще луганський загін на Дяково. В колону цю супроводжував я там, як завжди я там сидів на першому БТРі, я любив, кстати, сидіти зверху на башні, сидів. Так було, удобно було. Ну і все, в мене потім темно, все, при свідомості прийшов вже під БТРом там. Під час того підриву двоє прикордонників загинуло, пригадує військовий. Це ми підірвалися на фугасі там, нас два чоловіка загинуло, Старство Небесне, старший прапорщик Палеоди, як і посмертний підполковник Ігор Петрів. Операції я вам не скажу, стільки в мене операцій дуже було багато. Я лежав у госпіталі 363 дня. Із них 9 місяців мені не можна було вставати, я лежав. Вислали знімки там Петру Віталійовичу Нікітіну. І він там глянув, каже, блін, у нього відірваний таз від хребта. У реабілітації допоміг спорт, розповідає Віталій Омельченко. У госпіталі я лежачи, я там постійно тренувався. Типу. Там, якщо я мог, там руки, там прес качав. Нащо я тут займатися в нашому спортзалі, в академії, там. Ну, чисто скачав програму собі в інтернеті, блін, і по неї почав тренуватися. З 2019 по 2021 рік бере участь у змаганнях ігр нескорених та ігри воїнів. Друге місце я зайняв по веслуванню. Це в Варіазгем я зайняв друге місце по велоспорту, а в іграх нескорених друге місце по веслуванню. Це 2021 році. Віталій Омельченко – інвалід другої групи. Щодня чоловік тренується по 3 години. Михайло Жило, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.